Скажіть, як давно люди займаються тут волонтерською діяльністю? Це плетуть сіточки, так? Як давно, скажіть? Із вересня 22-го року. А зимку? Тут же ж холодно, бачу, опалення немає. Ні, наше ОТГ пішло нам на зустріч і допомагає нам з отопленням. Тобто опалення все-таки тут тепло? Цей рік ми не мерзли, той рік дуже мерзли, а цей рік ми вже не мерзли. І оце кожен день тут? Кожен день, крім неділі, але якщо дуже великі закази, то ми і неділю виходимо з 9-ї ранку, коли скільки, як може хто. Це, нагадаю, що це люди безкоштовно приходять і плетуть сітки, і працюють на благо ЗСУ. А є постійний колектив, який працює, якому можна висловити подяку, які от люди от хотіли б. Ну, я розумію, що всі працюють, але от основний костяк є такий? Є, але ми ніколи це не озвучуємо, це все після війни. Зрозуміло. Є, так, да. Є, дякуючи їм. Це все й держиться. І взагалі, за донати дякуємо, тільки благодаря донатам ми працюємо. Таке плетіння прийшлося вивчати саме, щоб не рвалося, зачіпаючись за любові, за гілки, щоб сітка не рвалася. Мені прийшлося стикнутися з технікою, бо мій син танкістом служив. То я сама видумувала, щоб це воно не рвалося. І ми його усе повністю прикріплюємо і оплітаючи кожну клітиночку, щоб вона не рвалася. Бачу, у вас досвід просто, я б це плів, мабуть, хвилин 5, а вже... Дівчата дуже вже професійно, не задумуючись навіть. І це йде одна основа. Вони, виходить, у нас двійні на дві сторони. Зелена і жовта. Друга основа йде в нас поперечка. Так само. Тобто на ту сторону вона буде зеленкувата, на цю сторону вона буде жовтувата. І отак все, весь фон заплітається. Ходи, якби бажали, побільше людей. Приходите, стоїте, тут усьому научать, нема тут чого вчитися, це дуже просто, легко, колектив дружній. Тільки жінки чи чоловіки можуть? І чоловіки теж. Багато хто казав, що чоловіки не так руки постійно. Все дуже просто і все виходить в чоловіків навіть краще. Я до соки проміняла на кросоки, загуде машина, застриваю шини. Зачекати, я вже поруч волонтер. Зачекати, я вже поруч волонтер.